Гроші не були головною метою кібератаки Петя А. Так вважає голова глобальної програми ООН із кіберзлочинності Ніл Волш. І вірус, який вимагає $300 за відновлення інформації, лише відволікає від чогось значно серйознішого. На тепер фахівці більше схиляються до версії, що вірус таки поширився через софт MEDOC, який використовують у бухгалтерії. Принаймні, так вважають у компанії Microsoft. А одразу після атаки про це заявляла українська кіберполіція. Ну, а тим часом ФБР допитує фахівців російської компанії з кібербезпеки Kaspersky Lab, які працюють у Сполучених Штатах. Чи пов'язане це з атакою і що вдалося з'ясувати на цю мить? Про це в наступному матеріалі. Хто стоїть за кібератаками, які вразили всесвітню мережу, і головне, як з цим боротися? Нині ламають голови фахівці в різних країнах світу. Те, що основним мотивом хакерів були не гроші, припускали ще одразу після атаки. А тепер про це заявили і в ООН. Кожен раз, коли ми стикаємося з подібними атаками, перше, що нас цікавить, хто стоїть за цим. Це найскладніша задача, яка постає перед нами. І поки що нічого, напевно, сказати не можна. Дуже багато є різних версій щодо вірусної атаки в Україні. Не виключаю, що за нею стоїть Росія. Чи є якісь докази, які могли б це підтвердити? Я думаю, це найбільший виклик. Те, як він поширювався і як він виглядає, підштовхує на підозру, що кібератака готувалася десь дуже ретельно. Але де саме, ще доведеться з'ясувати. У пошуках російського сліду агенти ФБР допитали співробітників компанії Kaspersky Lab. Про що саме говорили, в бюро коментують неохоче. Мовляв, цікавилися, як саме передають дані за океану до головного офісу в Росію. У Вашингтоні і раніше підозрювали, що Москва може використовувати софт Kaspersky Lab для атак на американську комп'ютерну мережу. А після останньої кібератаки ці побоювання лише посилилися. У головному російському офісі допит своїх співробітників не коментують. Натомість бідкаються, що вірус вразив і російські компанії. Ми бачимо, що цей вірус використовує деякі спільні дані, що і Троянець Петя. Но технически он совершенно отличается. То есть его код и возможности намного шире, чем были в Пете. Поэтому мы трактуем его как отдельное семейство и называем его X-Петр. Что касается сходства с Ивана Края, то стоит отметить, что инструментарий, например, Eternal Blue, используется тот же самый, немножко модифицированный. Поэтому, ну, именно поэтому, мы считаем, удалось так быстро распространиться по всему миру. Масштабна хакерська атака вдарила відразу по кількох країнах світу. Позавчора паралізувала роботу багатьох установ в Італії, Німеччині, Ізраїлі. А напередодні вірус добрався до країн Азії. В Індії через кібератаки вийшли з ладу систему управління вантажами найбільшого порту країни. Ганна Ільїних, новини телеканал Інтер.